забрівши у хащі, закутаний у вітер, накритий небом і обмотаний піснями. Лежу, мов мудрий лис під папороті квітом, і стигну, і холону, і тверну в білий камінь. Рослинних рік підноситься зелене повінь, годин, комет і листя безперервний лопіт. Залє мене потоп, розчавить білим сонцем, і тіло стане вуглем, з пісні буде попіл. Прокотяться, як лава, тисячні століття, де ми жили, ростимуть безнайменні пальми, і вугіль з наших тіл цвістиме чорним квіттям. Задзвонять в моє серце джагани.